Хардрокова пісня «Close the Sky» є спільною роботою одеського автора і виконавця Сергія Тістерова та миколаївської рок-групи «Грімов» і створена одразу після відкритої агресії Росії проти України. Через несколько дней, как уже пошел разговор реально, чтобы Европа помогла нам закрыть небо, и наш вокалист, который живет в Одессе, Сережа, и мы с ними уже 3 года сотрудничаем, звонит мне через там буквально на 4-й день, говорит: «Гена, написал песню, говорит, просто бомба». Сергій Тістеров в Одесі написав музику та слова і згодом змонтував відео. А у Миколаєві Геннадій Грімов з колегами та друзями аранжували пісню і записали інструментальні партії. Это песня «Молитва», и она именно о том, что произошло на самом деле, об этом горе, и что мы просим, чтобы закрыли небо, чтобы больше не погибали люди. Ну, в принципе, видео настолько получилось эффектное, что оно мурашки по телу идут от этого как бы видео. Так что песня, я думаю, понравится. Жалко, конечно, что мы не можем пробиться никак на украинские радиостанции, ни на Радио Рокс, ни на Байрактар. Больше месяца отдали, и пишем им, пишем, и никакого ответа. Миколаївський автор Сергій Розумяк почав працювати над піснею «Гімн козацької держави» до повномасштабного вторгнення, але надихнув його саме спротив українців російській агресії, починаючи з 2014 року. І я вже замислився, що ще треба робити таке патріотичне з ухилом на наше українське козацтво. Адже козацтво для нас – це, як кажуть, це наша історія, славетна історія. Я назвав її «Гімн козацької країни», тому що ця пісня присвячена нашій країні, нашим кіборгам, нашим козакам і всім нам, бо ми також є нащадками козацтва. Аранжувальником та виконавцем пісні є відомий миколаївський музикант, художній керівник групи «Южний патруль» Олександр Малюк. Гітарну партію виконав Геннадій Грімов. Режисером відеоролика став Олександр Масленіков. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.